Всім привіт! Це 46-й сезон Ukrainian Fashion Week. Я Дмитро Топоринський та Ярослава Крутова. Ви нас знаєте як моделей та учасників проєкту «Топ-модель по-українськи». Але цього сезону ми виступатимемо в ролі ведучих на Ukrainian Fashion Week. У самому центрі цієї модної події ми поспілкуємося з гостями та дізнаємося, які люди створюють українську моду. Що ти думаєш про нових дизайнерів, які зараз відкривають цей день? Коли я побачив усіх дизайнерів, можу сказати, що в принципі шоу було круте. У більшості були круті ідеї. Деякі ідеї я б, звісно, сам собі забрав би у них. Так, то в принципі гарний рівень. От, чесно, дуже гарно. На самом деле, ребята сейчас делают уникальные вещи. Каждый дизайнер прогрессирует с каждым сезоном. И молодые ребята, наверное, находя вдохновение уже в устоявшихся наших украинских дизайнерах, делают что-то новое. Возможно, повторяют, но в любом случае получается супер. Я не буду казати, хто такий молодий дизайнер, тому що для мене це молодий і дизайнер. Але я можу сказати, що моє якби бачення майбутнього в українській моді, це те, що мені дуже хочеться, щоб в цю професію ушли действительно талановитые люди. Молодые — это круто, я горжусь этими ребятами, которые отчаянно, все-таки понимая, насколько сейчас индустрия уже... То есть для того, чтобы вырваться молодому дизайнеру, уже недостаточно таланта, да, надо иметь очень много денег. И для того, чтобы сделать даже коллекцию, да, элементарно, то есть это нужно реально валить нормально денег. Насправді дуже класно, що саме цього року молоді дизайнери відкривають український тиждень моди. Ми хочемо бачити, як розвивається ринок, що нам пропонують молоді дизайнери, в них є інші ідеї. Вони зовсім інакше дивляться взагалі на фешн, тому дуже цікаво. Ви підтримуєте молодих дизайнерів? Як ви взагалі гадаєте, потрібно їх підтримувати? Я вважаю, що якщо ти підтримуєш якусь конкретну ідею дизайнерів наших або якусь їх творчу жилку, то тоді так. Якщо ти просто підтримуєш дизайнерів тільки тому, що вони українські, то це дорога в нікуди, скоріше всього. Я как журналист, то, что я могу делать, это писать об этих дизайнерах. И вот сейчас я был на открытии Ukrainian Fashion Week, которое впервые за 46 сезонов было не показом Лилии Пустовит, показом такого акселератора молодых дизайнеров. Это было 9 молодых брендов, и несколько брендов я для себя выделил. Они уже запущены в аккаунт Эль Ukraine. И я думаю, когда мы будем подводить итоги сезона, который сейчас идет, в своем обзоре я упомяну несколько из этих молодых брендов. Взагалі, коли є круті нові імена, це завжди круто, класно, і ми повинні підтримувати нові імена. Ти, як людина з таким досвідом, що можеш порадити молодим дизайнерам або що їм взагалі потрібно зараз? Мені здається, їм потрібно зрозуміти власне себе і ніколи собі не зраджувати. Розумієте, успіх для кожного він різний. Немає якоїсь межі певної успіху. Да? Не можна сказати, що ось сьогодні я став успішним. По-перше, це завжди вдосконалення. А по-друге, для одного дизайнера успіх – це гарно продаватись на українському ринку. А для другого дизайнера успіх – це, наприклад, медійність, да? І зірки в його або її одязі. А для іншого дизайнера, наприклад, успіх – це робити щось невеличке, локальне, але при цьому бути щасливим. Тому мені здається, головне для дизайнерів – не зраджувати собі. Я могла порадити всім дизайнерам, які розпочинають свій шлях, у яких дуже багато фантазій і ідей, знайдіть собі нормальний менеджмент. Я думаю, що робити наголос на інновації і дійсно на екологічні матеріали, тому що рік, два, три і пізніше претепорте, я ще не кажу про мас-маркет, бо мас-маркету буде складніше повністю перейти на sustainable, але пізніше претепорте, я думаю, що майже всі бренди перейдуть на екологічне виробництво. Тому молодим дизайнерам, які тільки починають свій шлях, треба починати одразу з цього.